ще не відповіли Галині Степанівні мені. Відповідності чого? Я знаю, чого я викинув. Тому що є частина громадських організацій, людей, які орієнтуються на мене, в тому числі як діючого голову громадської ради. І мене для того просто викинув. За прямою вказівкою Пернійчука. Завтра ви оберете того голову, якого оберете. Новий голова викине його до саме. І ми, громадяни, наступимо на ті гради. Ви розумієте, 3 роки назад громадськість кинула яблуку в нас на місцях. Сьогодні руками громадськості голова адміністрації робить тут переворот. Хто вас туди завів? Через які кабінети ви ходили? Я вважаю, що це зовсім етичне питання. Етичне питання. Давайте так. Якщо вас цікавить питання щодо створення ініціативної групи, напишіть, будь ласка, звернення від комісії. Куда? Куда? Хто вас голова ініціативної групи? Ви вже 2 місяці. Хто вас голова? Голова. Хто? До кого писати? До Корнійчука ви відкрили себе зараз. До кого? Ви знаєте, до кого писати? Ви знаєте? Ви кошмарите громадські організації, знаєте, що через суд це дорога на руки. Ви кошмарите. Але ми покажемо Корнійчуку, що таке справжня громадськість тут на Майдані. Тому що люди сьогодні голодні, у підрані ходять.